11 творчих колективів і 60 років роботи – ось так у відремонтованому Палаці культури відкривають ювілейний сезон. Зовні відновлений фасад, вікна, двері та сквер європейського зразка. Всередині – нова сцена та гарне фоє. Ініціатором такої масштабної реконструкції став криворізький нардеп Костянтин Усов. У мерії ремонтом Карачунів задоволені. Це був міський проект, а кілька років тому дах зробила саме мерія. Сидіння, криша, освещение, аппаратура, ну, новый дворец. Вы посмотрите и другие залы, которые в скором будущем откроются. Я уверен, что и не придется нам, чтобы наши коллективы были в других школах. Потому что коллективы, 11 творческих коллективов, просто прекрасные. Зразково-показовий колектив «Шапіто», якому більше 20 років. Народний вокальний ансамбль, рідні наспіви та народний артист України Володимир Полубоярцев співають наживо. Адже тепер нова апаратура це дозволяє. Протягом року це безумовно після того, що тут було і що це тут зараз відбувається, і наскільки задоволені діти, і батьки, і колективи творчі, то це безумовно різниця дуже велика. Я гадаю, що цей палац культури сьогодні стане яскравим осередком, і в них є стимул для того, щоб розвиватися, щоб творчі нові плани, задуми, і щоб вони всі в них втілювалися. Дуже велике задоволення. Масштабний проект Костянтина Усова підтримав губернатор Дніпропетровщини Валентин Резніченко та допоміг грошима з обласного бюджету. В деяких приміщеннях ремонт ще продовжується. Підрядників змушують виправляти недоліки, бо в команді Усова звикли все робити на совість. Команда Костянтина Усова вимагає від будівельників тільки високої якості робіт. Треба зробити систему відеоспостереження для безпечних прогулянок у сквері. Потрібно встановити грати на вікнах першого поверху. Бо палац культури – це будівля для дітей, і вона повинна бути не лише гарною, а й безпечною. Сам нардеп Усов на відкритті сезону бути не зміг. У Верховній Раді пленарний тиждень та виступ президента. Зокрема, обговорювали важливі питання обороноздатності країни та ситуацію з Кримом. Юлія Ємельянова, Ганна Штонда, Микола Нечепуренко, Перший міський.